оптових. А так тоді не працював. В Англії це почав, дебютував. Починають всі майже одинаково в Англії, однаково. Агенція, або якісь там знайомості, або там якісь бригадів, якогось там латвійця, або українця, або там поляка, таке. Заробляють те, що заробляють. Пізніше трошки мови вивчають. Професії трохи якусь там вивчають, ну, вдосконалює свої знання, ну, вміння. Досвід якийсь там здобувають. І потім ідуть працювати самі, щоб напряму на компанію. Звісно, що більше зарплати. Тільки там вже треба за самому за себе думати. Вже ніхто не буде думати за тебе. Був такий у мене два таких поляка було, працювали в мене. І от вони вирішили, що краще влаштуватися напряму, працювати в компанію, на котру я працював. Сказав моєму начальнику, що я там нібито не маю нічого проти, а я тоді якраз був в Парижі, ну, з родиною. Я повертаюся, він каже: Рос, на мене там дуже, ну, обуришся. Кажу, чому? Бо ти знаєш, поза твоєю спиною пішов до нашого начальника, до директора, і влаштувався безпосередньо працювати на нього. Я сказав йому: ну окей, добре. Міг би мене спросити сам, нормально. Я домовився б з ним, сказав би начальнику, що вони хочуть працювати безпосередньо. По тих трьох роках праці, що ти був у мене, я тобі без проблеми дозволив. Ну, чому б ні? Чому б ні? Але скоро ти пішов, ну, поза моєю волі, навіть не запитав у мене нормально, так, ну, з порядності. А пішов, що там вирішувати у мене за спиною, то окей, працюй, тільки не нарікай на роботу, яка тобі буде доставатися. Так було так, що він мене працював раніше і доставав таку, ну, поденну виплату, з якою він був доволі таки задоволений. Він був задоволений з грошей, все було нормально. Просто він подумав, що якщо буде працювати безпосередньо, не через мене, то буде ще більше заробляти. Тільки він не розумів того, що скільки разів я мусив надплачувати їм, бо вони там, ну, позділки, так то кажуть, не знаю, по-русски. Не відробляти гроші, бо така була погана робота. Але я їм покривав поденну оплату, бо в нього в одного жінка з дитиною і ще вагітна була жінка. Ну, думаю, ну, поможу ж йому, бо я там нормально заробляв, тоді міг помогти. А він захотів заробляти більше. Ну і пішов працювати безпосередньо. І як ви думаєте, як довго він попрацював? Сам на себе нібито. Ну, на компанію, на котру я працював, так, тільки вже не через мене, як посередника, тільки на себе. Рівно місяць. Бо поки він працював в мене, а я мав, ну, маю авторитет в компанії своїй, так? Я діставав найкращі праці, що були в компанії. До речі, це така наша саутгемптонська кончезаспа, друзі. Ну, по бокам вам не вдасться хіба подивитися, бо... Боже, трохи пущу камеру. Так, трохи краще видно, так? О. Так він попрацював тільки місяць, бо його вислали на такі роботи, самі найгірші, що можуть бути. Десь на фермах, там такі високі потолки, ну, ці стелі, так треба було робити, під скосом все, тяжкі плити, там такий отеплювач. Такий, ну, який дуже неприємний до роботи. Ну, дуже-дуже неприємна робота, тяжка, і мало заробиш при ній, просто. Ну і хлопець просто зрозумів, що зробив дуже велику помилку. Тільки вже було пізно, я сказав йому, що можете працювати, тільки я особисто тобі того ніколи не вибачу, що в мене за спиною таке зробив. Ну, як його доля далі склалася, я вже не знаю.
І, щиро кажучи, мене не дуже це цікавить. І він, і його там такий колега був з ним. А з другої сторони, були теж такі три хлопці. Два хлопці, так. Один румун, а другий поляк. Нормально, працювали зі мною, були тяжкі часи, я навіть сам часами не виходив до роботи, щоб дати їм працю, щоб вони могли працювати. Щоб їх утримати просто, щоб вони не пішли від мене, бо дуже-дуже такі добрі працівники. Я дуже цінував їх. І так склалося, що сказав хлопці, ну, перепрошую, але не можу так, ну, просто зараз дуже тяжко, ну, немає роботи. І поки вони не з'явиться, друзі, я вам раджу просто піти попрацювати де-інде, через агенцію, там, я не знаю, ну, якось влаштуватися. І все, вони зрозуміли, нормально все, пішли, там, пізніше там знайшли працю. І було так, що я сам не міг знайти свої роботи, бо я ж не піду працювати десь там підсобником. Трошки корона мені трохи заважала. Ну так, жартома, але правда. І пізніше навіть вони самі мені сказали, Ростик, ти сидиш вдома. То мама, хоч якусь роботу ми маємо, так давай до нас підключайся, попрацюємо разом. Попрацюєш з нами. Я окей, ну попрацював там буквально два дні, бо там вони працювали такого, як сказати, просто мудака працювали, що я його розкусив за два дні. І тиждень пізніше в нашій фірмі знову робота рушила, там багато відкрилося нових будов, і ми пішли, там, ціли сайти, я там був супервайзером, хлопці повернув до мене, цих двох, так, і вони працювали зі мною. І ті двоє, до речі, які там мене зрадили, так, ті двоє, теж тоді працювали, це було до того, як вони зрадили мене. І